скаженій люті гримнув п'ястуком об стіл і крикнув: «Чи то князь Четвертинський говорить? Чи, може, з гробу встав Кривоніс? Може, підете бунтувати хлопів і самі станете на їх чолі? То ми на те 30 літ не мали ніякої користі з наших земель, щоб ще й тепер брати третину того, що нам належиться? Хлопам досить того, що 30 років розживалися нашим коштом. Вони знали, що їх жде, коли минуть літа свободи. Тепер ми повинні завести панщину щонайменше таку, яку вони робили у своїх давніх панів. Щодо данин, то вони мусять бути ще більші. У попередніх панів данини були дуже малі, бо хлопи були бідні, отже не було що брати. Наші хлопи – багачі, є з чого потягнути. Князь каже, щоби зачати меншими тягарями і поволі побільшувати їх. Я гадаю, що такий спосіб лише постійно доливав би оливу до огню, як який огонь взагалі буде. Ні, треба зробити так, щоби хлоп доразу знав, на чим стоїть. Він повинен знати, що ми не жартуємо. Супроти того, що по 30-літній свободі від данину у хлопів накопичені великі багатства, я зробив би навпаки. Треба брати тоді, коли є що брати. Треба брати стільки, скільки здужаємо взяти. На перший раз треба взяти грубо більше, як все, що гадаємо брати щороку. А пізніше, як хлопський запас вичерпається, можна в данинах попустити. Нехай хлоп також знає, що покірне теля – дві корови все. Я не договорив, бо ви мене перебили, князь Четвертинський промовив ще раз. Моїми устами не промовляв ані Кривоніс, ані М'яке серце. Мої слова подиктував мені мій розум і мій власний інтерес. І я не такий дурний, щоби брати менше, як все, що дасться взяти. Коли я не раджу засильно натискати шрубу, то тільки на те, щоби не втратити всього. Правда, бунт можна здавити, але кожна така побіда зменшує число наших робочих рук, бо здавлення бунту без трупів немислиме. Скажете, що на місце вбитих прийдуть інші, а я кажу, що на панщину і на тягарі, які хоче накинути гетьман, ніхто не прийде, бо буде воліти сидіти у старого пана. Ще більше робочих рук втратимо через втікачку. Народ потягне на Запорожжя, а як там не стане місця, то підеш в Донщину і ще далі. І прийде нарешті до того, що ми, ждучи через 30 років на великі доходи з поселенців на наших землях, знов опинимося там, де були перед 30 роками. В наших руках знов будуть землі без народу. Хіба знов будемо закликати народ на свободи і на доходи будемо ждати других 30 років? Хіба скажемо данини присилати собі до неба? Або, як хто, до пекла? Бо сумніваюся, чи на сім світі діждемося тої хвилі, коли на наших землях літа свободи ще раз вийдуть. Потоцький успокоював затривожену шляхту, кажучи: «Князь боїться, що його піддані від нього витікають. Я того цілком не боюся, бо знаю, що хоч би хотіли, то не будуть мати куди втікати. На Запорожжя ми самі загородимо їм дорогу, обсадивши нашими військами запорозьку межу. Нам поможе Москва. Ну, хоч москаль лагодиться бити нашу партію, то все ж таки вільний хлоп москалеві осоружніший, як король Ліщинський. Москва заводить у себе кріпацтво і не позволить, щоб її хлопів бунтували збігці від нас. Запорожжя дістало строгий приказ не впускати до себе хлопів, що з Польщі втікають перед панщиною. А Москва загрозила окупацією Запорожжя. Як запорожці будуть приймати наших рабів, то на Запорожжя вмарширує московська армія і всіх запорожців оберне в кріпаків московських панів. Як для нашого хлопа буде заперта дорога на Запорожжя і крізь Запорожжя, то він і на Дон не втече. Мусить лишитися в наших кігтях і буде мусити робити панщину так, як робив його батько». Шляхта була безрадна.
всіх кортіло йти за думкою Потоцького. Але всі також боялися, що наслідки будуть такі, які заповідає Четвертинський. Потоцький твердо стояв при своїй думці, і вона переважила. А збір порішив заводити до разу постійну панщину і постійні данини. Також порішено використати все, що 30-літня свобода дозволила хлопам сильніше запастися. Було з чого потягнути. Отже, шляхта порішила в першому році одноразово злупити більше, як накинена постійна щорічна данина. Всякий бунт і всякий прояв невдоволення порішено давити до разу кроваво, щоб були відстрашаючі приклади. «Може, князь Четвертинський проти наших ухвал і запротестує?» Потоцький спитав в'їдливо, коли рада скінчилася. «Може, зорганізує конфедерацію проти нас? Або піде за приміром Кривоноса і стане на чолі хлопського бунту проти шляхетської братії?» «Я солідарності не зломлю», – Четвертинський відповів. «Але нехай буду фальшивим пророком. Нашу землю залє кров, і в тій крові ми самі втопимося. Ми вміємо плавати. Вміємо і будемо плавати, хоч би й по шию в крові!» Потоцький крикнув і раду замкнув. Коли тільки гетьман був у Немирові, його палату облягали і до гетьмана зголошувалися на аудієнцію різні люди. Його службовики здавали рахунки і звіти з того, що за весь час його неприсутності робили, та діставали від нього нові прикази. Інші приходили з різними просьбами. Нарешті, коли одного дня аудієнції вже скінчилися, утомлений Потоцький ляг на дивані і позвав старого слугу до своїх особистих найдовірочніших справ. «Чи ти, Кшиштофе, знаєш, що я сюди приїхав без жінки?» – спитав, коли слуга станув перед ним. «Та знаю, ясновельможний пане, я вже й пристарав. Коли має прийти?» «Сю, що ти пристарав, візьми собі. Мені приведи ту, котра мені впала в око. Чи ти знаєш хату, ту третю за костьолом? Четверту перед церквою. Коли я вчора їхав попри цю хату, у вікні, другим від входу наліво стояли дві жінки. Мабуть, мама і донька, бо подібні, як дві краплі води. Одну приведи сюди. Очевидно, доньку, не маму. А як то німкеня або козачка і не схоче?» Гетьман визвірився на нього так, що він тільки зігнувся в каблуку і зараз вийшов. Пішов до тої хати між костьолом і церквою. Довго сидів там і вийшов. Але не з дівчиною, а з її мамою. Обоє пішли до палати Потоцького. Вона лишилася в першій кімнаті. Він увійшов до гетьмана і став звиватися. «Не гримайте на мене, ясновельможний пане, аж вислухайте. Не знайшов хати? Чи, може, її вже нема в Немирові?» «Знайшов хату і знайшов її саму. Я, очевидно, насамперед балакав з мамою. Мамуня сказала, що для гетьмана ця дівчина не така, як інші дівчата». «А що ж вона таке? Відьма?» «Не казала, що відьма, але доньки не хотіла дати. Говорила, що як ясновельможному панові скаже одно слово, то ясновельможний самі не схочуть. Я довго перечився з нею, але вона від свого не відступала. Я її привів сюди, бо хоч вона мені не сказала своєї тайни, то я догадуюся, в чим причина її опору. Я служу вірно ясновельможному, як служив ще татові ясновельможного. На все дивлюся і все тямлю, бо пам'ять у мене добра. Мамуню тої дівчини я вже раз бачив. Буде тому 16 років. То було під камінцем у якогось малого шляхтича, у котрого ясновельможний пару діб квартирували. Вона донька того шляхтича. Була тоді ще дівчиною. Була така гарна, як тепер її донька. Вона ще й тепер апетитна баба. На другий день, по першим нашим ніцлігу, у її батька вона чогось то дуже плакала. Зі мною був тоді в службі у ясновельможного ще один
шляхотка Петро Курчинський. Ясновельможний дав його дівчині, і вони тої днини, коли ми від'їздили, взяли шлюб. Зате Курчинський дістав від ясновельможного хату в Немирові і під Немировим млин. Я добре знаю Курчинського, бо то був мій товариш. Жінка була не для нього, а він не для жінки. Та проте у приписанім часі, по тім першим нічлігу ясновельможного, молода пара дістала доньку. Все те тямлю, якби то нині сталося. Ти справді пізнав її? Бо правду скажу тобі, тих моїх доньок і синів вже щось забагато по всіх усюдах. Раз у раз зголошується до мене якась мама якогось мого сина або якоїсь моєї доньки. Очевидно, щоби щось дістати від мене. Якби я був знав, що того буде так багато, то був би заклав окрему метрику на таке. В сім случаю я не помиляюся. Якби ясновельможний побачили Курчинську, то, може би, самі пізнали її. «Впусти її сюди!» Кшиштоф вийшов. І по хвилі увійшла Курчинська. Підбігла до гетьмана, припала до ніг і стала цілувати його чоботи. Вицілувавши, підвела догори очі і руки і стала дякувати Господеві за ласку, що ще раз дозволив їй глянути в очі того, котрому вона завдячує своє щастя. «Баво, не плети дурниць! Встань!» Ясновельможний забули? 16 років – то не вічність. Гетьман розсміявся. Ти говориш так, якби який перший ліпший жовнір, в котрім з моїх полків спитав мене, чи я знаю його. То все правда, що твоя донька не для мене, що вона... Моя Зося? Яка б вона була щаслива, коли би знала, що її батько – ясновельможний гетьман. Але вона сего поки що не сміє знати. Скажу їй аж тоді, коли вийде заміж. І тоді не треба. Як буде знати, то буде слати своїх бахорів по милостиню до мене. Як же тобі живеться? Ой, як з таким мужем? Я живу тільки спомином щасливої хвилі, котрій завдячую мою доньку. Я донині заховала вірність батькові моєї дитини. Донині. А млин ще меле? Та меле, але мій Курчинський вже журиться, що ось-ось млин треба буде дати зятеві. За 2-3 роки треба буде Зоську віддати. Голої ніхто не візьме. Треба буде дати бодай того млина. Впрочем, в грамоті ясновельможного стоїть, що цей млин для першої моєї дитини. Нехай журиться. Він тобі і так вже не потрібний. А Зося гарна дівчина, я бачив її у вікні. Вже маєш кого на приміті для неї? Я воліла би, щоб про її долю рішав рідний батько. Ха, щоб до млина ще щось додав? У млин справді замало, бо то гарна, дуже гарна дівчина. Гетьманська раса. Бабо, не плети дурниць, бо вилетиш за двері, і Зоська лишиться при одній млині. Ти не з якимсь там Курчинським говориш? Колись була мишка, жабочка, зірка, а тепер баба. Курчинська зітхнула, але так, щоб він почув. Гетьман став бабі призиратися. Кшиштоф не збрехав, кажучи, що вона ще й нині апетитна. Гетьман думав. Я ще хотів би побалакати з тобою про Зоську, промовив, бо я дам їй мужа. То тепер ще не маю нікого на приміті, але вона і так ще замолода. Досить буде за 3-4 роки. Ти відганяй кожного, що до неї пхавсь би. Один вже пхається. Гони буком. То легко сказати, але тяжко зробити, бо дівчина за ним. Шаравський гарний хлоп. Шаравський? Мій слуга?
Добре, що знаю. Маю для нього жінку. Як ожениться, то й відчепиться від Зоськи. А ще дещо про Зоську хочу сказати тобі, але аж пізніше. Я й так загаявся, балакаючи з тобою. На часок мушу вийти. Як ласка ясновельможного, то я зажду. Я й так дома сказала, що, може, на ніч не прийду. Ха, ти дуже зарозуміла. Але нехай буде. Повечеряєш з Кшиштофом. Він тобі покаже спальню. Гетьман вийшов і вернув аж за 3 години. Коли вранці Курчинська відходила, сказав їй: «Зоська, як віддасться, дістане село Куничі. Очевидно, мужа я дам їй. То поки що слобода, але тільки до весни. До хвилі, коли Куничі возьме з Зоською її муж, Куничі дам в оренду твому Околотові, ну, себто твому мужеві Курчинському. 7 днями буде зроблений інвентар панщини і данин. З чиншею і данин Курчинський буде обов'язаний давати 10-ту пайку плебанові і 1/2 мені. Як Куничі перейдуть вже в руки мужа Зоськи, то лишиться тільки обов'язок данини для плебана. Самого Курчинського будеш могла тоді, як схочеш, прогнати від себе. Даючи його тобі, я не знав, що він ні до чого». Курчинська, як прийшовши сюди, так і тепер припала до ніг і знов вицілувала чоботи гетьмана. «Я була би, – сказала невідхіднім, – вже давно спекалася його. Але ворожка виворожила мені, що Зоська ще дістане рідного, ріднісінького брата. Отже, я далі терпіла Курчинського під моїм боком, щоби, як ворожба справдиться, люди не показували на мене пальцями. Але скоро прийде на світ гетьманич, зараз спекаюся його». Курчинська відійшла ущасливлена. На 2-й день Зоська ревіла, бо їй сказали, що пан Шаравський оженився зі старою відьмою, котру Зоська добре знала. Мамуня потішала її: «Не плач, дурна, він тобі не втече. Як тобі прийде час, то він таки буде твій». «До того не прийде, хоч би його жінка й витягла ноги. Я йому не в голові, і він обріхував мене. Якби справді полюбив мене, то був би 2-ї днини по тім, як балакав зі мною, не оженився з іншою. Впрочем, та стара відьма не скоро вмре. Вона засушена, жилава. Вона, мабуть, і мене пережиє». Шаравський оженився на приказ ясновельможного. «Пан каже, слуга мусить. І я дістала мужа на приказ гетьмана. А що мені з того, коли вона не відчепиться від нього? На злість мені буде довго жити». «Я би тобі сказала щось, але ще рано. Ти ще замолода. З такою гузкою про таке не говориться. Тепер скажу тобі лише тільки, що все буде добре. Як прийде твій час, а він тобі ще не вилетить з голови, то таки буде твій. Втім, моя голова». Від нового року куничани жили в гарячковім вижиданні чогось нового. Весни дожидали всі з нетерплячкою, але не всі однаково. Старі, що слободу заснували, хотіли би ту весну відсунути в безконечність. Кожний день, що однину наближав їх до весни, побільшав їх турботу і тривогу. Не собою вони журилися, бо йдучи сюди, вони знали, що таке за 30 років жде їх. Їх морочило питання, як молодше покоління поставиться до панщини, і що з всього того вийде. Молоді не так журилися, як були цікаві. Того вони й воліли, щоби що має статись, зараз сталося. Вони не сумнівалися, що як поставляться, то ніяка сила не здужає накласти на них ярмо такої неволі, в якій колись жили їх батьки. А в тім переконанні утвердила їх така сама думка молодого покоління в подальших слободах, котрим також минав час вільних літ. Надобавок, майже всі пани в цих сторонах були прихильниками короля Лещинського, а попи говорили, що
прийдуть москалі і тих панів будуть бити. Коли ті пани будуть мати проти себе москалів, то не будуть мати сили на нас, думала молодь і безжурно дивилася в будучність. Щоб бути тим певнішим свого, хто ще не мав збруї, запасався нею, пристарав пороху, олова. Сонце стало сильніше пригрівати, верства снігу тончала. На спохилостях проти сонця вже й трава вибилася наверх. Ішла весна. Піп скликав до себе раду громадських старшин і церковне братство. Сказав їм, що коли не могли в новій церкві святкувати Різдва, то годилось би відсвяткувати в ній Великдень. Треба би вже взятися до конечних робіт. Якби пан не дав робітника, то повинна наймити його громада. Але зараз добре було би також за одним заходом викінчити нове приходство, щоб веснувати з нового обійстя. Все це було таке переконуюче, що рада без довгої балачки порішила вислати когось до міста по робітників. Порішили вислати, але не вислали. Ще заки розійшлися, перед хатою задзеленкали дзвінки санок. І до хати увійшов чоловік, що восени кермував роботами. «Я привіз робітників, – сказав, – щоби викінчили приходство. За пару днів привезу робітників, що будуть викінчувати церкву. Як тоді, так і тепер платити буде пан гетьман. Ви тільки прохарчуйте їх». По пару днях приходство було викінчене. Піп хотів спровадитися, але не міг, бо орудар гетьмана сказав, що виправа мусить ще з тиждень сохнути, і забрав ключі. Робітники взялися викінчувати церкву. У клуні біля тої нової церкви вже були скрині, і возами приходили з Немирова щораз нові. Що в тих скринях? Ніхто з куничав не бачив, бо скрині були сильно забиті. Візники, що привозили, говорили, що в скринях частини престолу, образи, хрести, хоругви і всякі прикраси. А люди щораз більше дивувалися, що католицький пан видає такі гроші не лише на будову, але й на причепурення православної церкви. Прийшла весна. Біле покривало нив і лісів цілком щезло. Замість нього землю покрила зелень. Народ зібрався в церкві, хоч то не було ніяке свято. Саме сієї днини минуло 30 років, як сюди прийшла перша валка поселенців, щоби заснувати слободу. На жаль, нова церква ще не була готова, отже народ зглутився в старій. Мала церковця не могла помістити й половини. Для кого не стало місця всередині, стояв під церквою. Народ зійшовся подякувати Господові за минуле та просити його, щоби пан забув, що 30 літ вже минуло та що слобода вже вийшла. «А може, пане справді забув?» – замітив Іван Якимчук до Клима Ющука. «Дав би Бог, щоби не нагадав собі. «Іде від Браслава. Мабуть, приносить панщину». Ледве договорив, хтось по тім боці церкви крикнув «Військо!». Військо, яке побачив Ющук, рушило чвалом, і по хвилі на майдані перед церквою станула сотня козацької міліції з Немирова. З другої сторони надлетіла друга сотня і станула по тім боці церкви. Станули і так стояли, не кажучи на що по що. Народ вироївся з церкви і мовчки ждав, що з того вийде. Ждуть чверть години, ждуть пів, а козаки як стояли, так і стоять. Коли з церкви вийшов піп, люди його обступили і стали просити, щоби спитав сотника козаків, що все те значить.
підійшов до першого зотника і спитав. «А зараз над'їде підстароста і скаже вам», – сотник відповів. «Ми випередили його, бо він їде возом, а з ним ще багато возів з панами і з вантажем». Народ догадався, в чим діло. По Майдані пішло шепотом. «Приїхали пани! Приїхала панщина!» Надбігла, кричучи, якась жінка. «Гей, люди!» – кричала. «Розбій! В новім попівстві якісь пани! Пан, пані і панна з челядою! З ними кілька возів! Привезли багато скринь всякого начиння! Ще якісь фіри над'їздять!» Народ подався в ту сторону, де було нове приходство. Ще передужчі не прийшли на край Майдану, коли дальший похід спинила сотня драгунів, що причвалала від приходства. З драгунами був підстароста. «Назад!» – крикнув. «На середину Майдану! Бо я прийшов проголосити вам волю ясновельможного пана вашого!» Драгуни розступилися і пропустили на Майдан віз, на котрім, крім візника, сиділи три татари. Віз станув на середині Майдану. Татари злізли і стали з воза стягати якісь стовпи. З тих стовпів поставили на самій середині Майдану шибеницю, таку, що на ній міг повиснути десяток людей. Коли шибениця вже стояла, над'їхав на коні підстароста і станув під шибеницею. Драгуни обступили його, так що підстароста під шибеницею стояв посередині пустого круга. Біля підстарости лишилися тільки ті три татари, що поставили шибеницю. Навкруги драгунів станули козаки, так що підстароста був відділений від народу подвійним кордоном війська. «Мабуть, привезли когось вішати?» – люди вгадували. Товпа замовкла, бо підстароста виліз на віз, що стояв пару кроків від шибениці, і підвів руку. Всі зміркували, що хоче говорити. Підстароста вийняв з-за пазухи якийсь папір і зачав. «З ласки ясновельможного пана, гетьмана коронного, старости і прочая, куничани 30 років розживалися на його маєтку, неначе ті п'явки на людськім тілі. Богу дякувати, свобода вже вийшла. Ясновельможний мав би право не лише накинути вам такі повинності і данини, якими в користь своїх давніх панів були обтяжені ті, що сюди прийшли. Він мав би право і силу відбити собі все те, що втратив протягом минулих 30 років. Але ясновельможний в безконечній доброті свого серця не робить цього. Накладає на вас повинності і данини менші, як були ті, від котрих ви втікали найстарші куничани. Слухайте, дивуйтеся і дякуйте Господові, що дав вам такого доброго пана». Підстароста розгорнув грамоту і став читати, цідячи поволі. «Від кожного лану двір дістане зимою чи літом цілоденного робітника через 3 дні в тижні, або по 3 робітники одної днини кожного тижня». «Славити Господа!» – шепнув старий Іван Якимчук. «Я у мого давнього пана робив від півлана по 5 днів у тижні». «Ті робітники мають виходити до роботи, яку двір накаже», – підстароста далі читав. «До орки, до сівби, до жнив, до в'язання, до ціпа, до сіна, взагалі до всього. Крім того, громада дасть робітників, скільки треба, брати льон і коноплі, вимочити, висушити, витерти». «І все ми робили давньому панові», – Якимчук знов шепнув. «До того, кожний має від одного лану зрубати і порізати, поколоти і до двора привезти власними кіньми 4 сяги дров. Крім того, громада має завести усе двірське збіжжя на торг чи до млина і з млина та привезти з Криму 2 мажі солі». «По сіль ми не їздили», – Якимчук шепнув. «Все те докупи зробить 8 днів на тиждень,
а тиждень має тільки 7 днів. У товпі крикнув хтось. Люди пізнали голос Гната Голого. «Тихо!» – підстароста гукнув, показуючи рукою шибеницю. «Ще раз, а повиснеш! Кожний лан має панові дати щороку 5 злотих чиншу. До того, щороку, в порі, яку визначить двір, 4 курки, 1 каплуна, 30 яєць, від 10 овець 1 барана, фунт прядива, 10 мір сушених сливок, міх жиру, мірку горіхів, вінок грибів, кварту кмину, діжку масла, діжку сиру, що 5 років вола, або, як двір скаже, корову. Хто має пасіку, буде давати 10-ну меду й воску і на весну що 10-й пень, вибраний в пасіці самим паном. «Смолу гарячу дістанеш, не масло, сир або мед!» – крикнув Гнат Голий. «Це той самий голос, що й перше!» – підстароста перебив мертвецьку тишину. «Сюди його!» Заки драгуни скочили з коней, заки протовпилися до місця, на котрім Голий стояв, кричучи. Він вже був на краю майдану. Драгуни, побачивши його, пустилися здоганяти. Підстароста читав далі. «Все, що я вам досі вичитав і до чого ясновельможний на рік може ще дещо додасть, то ваші постійні щорічні повинності і данини. Тепер почуєте, що ясний пан накладає на вас одноразово, лише на сей перший рік. Вся одноразова данина потрібна, бо посесор села не має чим зачати свого господарства. І ксьонц плебан приїхав, сказати б, голий. У хаті, що лиш закінчені на приходство, буде двір. Посесор, пан Курчинський, вже приїхав з родиною і челяддю. Він вже сидить у дворі. Де є польський пан і пані, там мусить бути також польський костьол. А ви спільно з ясновельможним побудували новий дім Божий. Там буде костьол. Плебанію ви ще поставите. Ясновельможний пан приказує, щоб до осені була готова. Поки що плебан буде мешкати у дворі. У кожнім селі потрібна корчма, очевидно, біля церкви. Попа хтось з вас возьме в комірне, а попівство віддасте мошкові на корчму. Народ, почувши все те, не видержав. Став гудіти. Підстароста дав знак рукою. Козаки обернулися до товпи. До народу наїжили списи і добули шабель. Драгуни позіскакували з коней і поставали між козаками, звертаючи до товпи, готові до стрілу мушкети. Саме тоді від противної сторони майдану надійшли ті драгуни, що пігнали були за голим. Вони привели якусь жінку. «Ви бабу привели?» – крикнув до них підстароста. «То був хлоп! Ми бачили, як він вскочив до одної хати», – відповів один драгун. «Як ми увійшли в ту хату, його там вже не було. Була тільки оця баба, його жінка. Сказала нам, що муж втік у ліс. Ну, коли не було хлопа, ми взяли і привели бабу». «Все одно», – підстароста крикнув. «Ну, втік хлоп, то повісити його бабу». Татари вхопили жінку голого. І за який народ доміркувався, кого привели, жінка повисла на шибениці. Товпа задеревіла. Підстароста читав далі. «Щоби посесор міг розпочати господарство, та щоби плебан мав з чого жити, двір дістане сего року. Від кожного лану – бика або корову. 5 курок з коготом, кожну 10-ту вівцю, копу яєць, 5 діжки сиру і 5 діжки масла. Все те маєте доставити завтра сюди, на майдан. Піп буде давати на плебанію щотижня 1 робітника на 1 день. Від кожних хрестин – 10 яєць. Від кожного шлюбу – 2 курки. Від кожного похорону – курку. Від кожного богослуження – злотого. На Різдво і Великдень – по 2 злоті. Віднині не вільно нікому гнати горілки, ні варити пива. На тім підстароста закінчив.
відділ драгунів відвів його до двора. До кінця мало хто вислухав його. А вже тоді, коли втік голий, молодші стали розходитися. Старий Ющук, побачивши на шибениці свою доньку, упав на землю без духу. Люди піднесли його і занесли до хати. Коли відійшов під староста, народ розійшовся до решти. На Майдані лишилася тільки шибениця з жінкою, драгуни і козаки. Клим Ющук дома очуняв. Хвилю водив очима по світлиці. Спіймають і повісять. Не спіймають, бо посіпаки ще бояться перетрушувати село. Пани, панська челядь, ксьонз і жид ще сидять у дворі під охороною драгунів. А решта драгунів і всі козаки лишилися на Майдані. Бояться розходитись, бо не знають, що в селі вариться. Стоять вкупі і вкупі на Майдані будуть ночувати. Все ж таки можуть вкупі прийти сюди, гадаючи, що Гнат може у свого тестя. Я на ніч піду до пасіки. Нехай Гнат вночі навідається до мене. Або нехай перекаже, де я його можу знайти. Що зробили з донькою? Висить. Люди хотіли здіймити і поховати, але драгуни не дозволили. Підстароста сказав, що для постраху буде висіти поти, поки не повісять кого іншого. Ющук пішов до комори і вернув з великим горшком, котрий влазилося не менше, як 10 кварт. Показуючи його сусідові, сказав: «Таких горшків треба мені 10, а я маю тільки 4. Роздобудьте мені у сусідів ще 6. Нехай добрі люди занесуть до моєї пасіки». Серед опівночі голий увійшов у Ющукову пасіку. Саме в тій хвилі старий стояв біля одної колоди і відіймав затвір. На боці стояв горшок. Старий виймив одного щільника і гусячим крилом згорнув муху до горшка. Накрив горшок полотном і став вирізувати другого щільника. Коли голий висказав своє здивування, що батько повішеної доньки годен робити таку роботу, ще й так супокійно, старий відповів: «Я ще не знаю, що ти загадав, але я поміркував собі, що будь-що будь, а ти таки загадав щось таке, в чим тобі буде потрібна моя поміч. Що ж ти загадав зробити? Як думаєш скарати звіра?» «Звіра? Одного звіра? То я їх всіх скараю!» Вся молодь втікла з села. Лишилися тільки баби, дівчата і ті, що родилися в панщині та виросли в ній. Вони кажуть, що накинена куничам панщина легша, як була та, яку вони колись робили. Кажуть, що вони, ідучи сюди на свободу, заздалегідь знали, що по 30 роках воля минеться. Отже, вони загадали покоритися панській волі. А молоде покоління вийде звідси. А куди ж піде? Скрізь знайдуть вас. Поки що на Запорожжя. Але наперед поможуть мені. Вони тепер в лісі. Зі збруєю і з кіньми. Пани під староста, ксьонз і жид у дворі. Двора пильнує яких 20 драгунів. Решта драгунів і надворні козаки ночують на Майдані. А деякі козаки втікли до нас. Деякі пристануть до нас, коли вдаримо на двір. Там під староста і війська небагато. Нас о много більше. Як військо на Майдані почує стрілянину, то на рятунок дворові мусить гнати вулицями поміж хати. Тоді з-за плотів будемо палити до них так, що й половина не добіжить до двора, в котрій вже буде по роботі. Нас там вже не буде. Мушу йти, бо товариші дожидають мене. Зараз і рушимо на двір. Стривай. Я гадаю, що було би ліпше зробити навпаки.
зачати від війська на Майдані. Як ви справитеся тільки з тими, що в дворі, то військо, котре лишиться на Майдані, за кару виріже всіх тих, що в селі лишилися, і село спалить. Нас замало, не подужаємо такої сили. Я вам поможу, маю військо. Сідай і слухай. Гнат вислухав старого. Його очі загоріли огнем лютої радості. «Добре, батьку, добре!» – говорив, затираючи руки. «Отже, не тепер вночі, але завтра, в білий день. Робіть далі свою роботу. Я йду до товаришів. Але не забудь того, що бджоли знають дорогу до своєї пасіки. Як влізете їм в дорогу, то нічого не вдієте. Не забуду, ні. Прийдемо відтак з того боку села». Голий відійшов. Ющук далі робив своє. На другий день люди стали гнати на Майдан худобу, яку підстароста приказав дати на одноразову данину. За порадою Ющука насамперед пригнали 10 биків, що найкращих, але й що найлютіших. Підстароста вже був на Майдані, стояв під шибеницею. Побачивши биків, приказав погоничам переказати громаді подяку за такий гарний товар. Погоничі передали биків драгунам і відійшли, кажучи, що приведуть ще 10 таких. Підстароста став жалувати, що погоничів пустив, бо бики не хотіли стояти спокійно. Щоби не вихопилися, кожного бика мусили держати бодай 4 драгуни. По добрій хвилі надійшов старий Ющук. На рамені ніс на довгі жерці, неначе на коромислі, населених 10 великих горшків, позав'язуваних полотном. «А ти що тащиш, дідугане?» – спитав його підстароста. «Несу дарунок для ясновельможного. Одноразовий є добровільний. Понад все, що стоїть в тій грамоті, з котрої ви вчора читали. Понад все?» – староста спитав здивований. «А понад це? Бо бачте, я до 40-го року мого віку робив дуже тяжку панщину, і мій давній пан був страшний лупій. Прийшовши сюди, я гадав, що віднині буде так само, як було в старого пана, або ще й гірше. А вчора я допевнився, що під ясновельможним новим паном буде мені як в раю. Я вже старий, немічний. Отже, ціле газдівство здав на зятя. Биків не маю, ні курки не маю. Я собі задержу тільки пасіку. Отже, приніс вам все, що мені дає моя пасіка. Прийми, пане, від вдячного батька заплату за все, що ти вчора повісив його доньку». Підстароста, здивований і стривожений, глядів на старого, котрий жертку з горшками здіймав поволі з рамена. Здіймивши, прискочив ближче до підстарости і з усієї сили верг йому під ноги, так що розбив усі горшки. У повітрі зашуміло, підстароста заревів нелюдським голосом. Над головою старого блиснула шабля, бризнула кров, і старий з розрубаною головою упав на землю. То ротмістр драгунів, побачивши, що з розбитих горшків бухнули рої бджіл, вихопив шаблю і зарубав Ющука. У тій хвилі шабля вилетіла з його руки, бо мусив з лиця зганяти бджоли, які обсіли його і люто жалили. Його кінь заіржав дико, скочив так, щоб перекинувся і, приваливши собою ротмістра, задусив його. Майдан перемінився в пекло. Драгуни, жалені бджолами, випустили з рук биків. Впрочем, тих биків була б тепер не вдержала ніяка людська сила, бо і їх обсіли рої бджіл. Мов скажені, бики ганяли поміж військом, розганяючи коні, котрі так шаліли жалені бджолою. Майже
всі драгуни і козаки, котрі ще вночі не втекли до Голого, качалися по землі, топтані шаліючими биками і кіньми. Деякі, не дуже пожалені, втікали хто верхом, хто пішки. Але заки пройшли вулицями крізь село, в степ чи в ліс, майже всі загибали від мушкетних куль, якими куничани засипували їх з вікон, з-за плотів, з-за дерев. Драгуни, що були в дворі, почувши крик і стрілянину, метнулися на майдан. А в дворі лишилося тільки 5 драгунів. Тоді з лісу виринув Голий зі своєю ватагою. Кожний ніс перед собою околіт соломи. Навкруги двора земля була застелена трісками і гебльовинням, бо ще не було коли випрятати всього того, що полишили майстри, будуючи хату. Напасники позапалювали снопи і покидали на сухі смільні тріски. Хату обіймило море огню. Лише від сторони лісу простір був вільний від огню і диму. Але хто тільки вискочив з хати, падав поцілений кулею, бо за кожним деревом стояв якийсь куничанин. Так погибли всі драгуни. Нарешті, коли вже займилася сама хата, горячий дим вигнали решту. Вийшов Курчинський з жінкою і донькою, вийшов ксьонз, вийшов жид. За ними вийшла двірська челядь. Всі вийшли без збруї, здаючися на ласку. Голий, бачачи це, виступив зі своїми хлопцями, пов'язав полонених і повів їх на майдан, де інші куничани добивали гетьманських вояків і коней, що, заїжджені бджолами, качалися в болях. Хлопці здоймили з шибениці жінку та під самою шибеницею стали копати яму. Спільну для жінки і її батька. На шибениці повисли всі полонені з двора, з винятком білої челяді. Пару кроків від шибениці лежав під староста, живий, але цілий напухлий, так бджоли стяли його. Він страшно йойкав і стогнав та благав, щоб його добили. Але Голий не дозволив добивати. «Ти і так вмреш», – казав до підстарости. «Я вже маю з тим світом розпрощатися, то так, щоби ти чув, що вмираєш. За мою жінку скарала тебе мала бджола». «То й мене повісь», – підстароста благав. «Але зараз, йой, повісь! Повішу, як, борони Боже, видужаєш! Або ще раз принесу тобі 10-ну з пасіки!» Два драгуни, котрим поталанило вихопитися в ліс, вийшли з лісу в степ далеко за селом. Один мав спухлі руки і з одного боку лице. Другого драгуна не рушила ні одна бджола. «Підождім тут!» – промовив напухлий. «Може, ще хто з наших надійде? А може, й кінь, який вихопився і причвалає сюди? Пішки прикро вертати? Ліпше не ждімо, а втікаймо далі, бо лихий готовий сюди наднести розбішене хлопство. Чи бачиш там щось гибе військо?» Перший драгун глянув за рукою свого товариша. «То справді якесь військо. Але воно не до кунич, їде поперек нас. Біжим. Може, побачать нас і порятують?» Оба пустилися навперейми, вимахуючи шапками. По хвилі військо стануло. «Побачили нас!» – крикнув урадований спухлий драгун. «Ждуть на нас! Може, то гетьманське військо?» Оба добігли до війська, ледве дишучи. Пізнали, що це сотня надворних козаків князя Четвертинського. «Рятуй, сотнику, людей гетьмана!» – крикнув один драгун. – «Як ще живі?» – «Яких людей? Де вони і що їм грозить?» – сотник спитав. Драгуни розказали, що знали. «А яке мені діло до того?» – сотник сказав, коли, скінчивши оповідати, драгуни зажадали, щоби він свою сотню зараз повів до кунич. «То не мого пана село, не мого пана військо. Впрочем, я маю лише одну сотню. Як куничани годі були подужати аж 3 сотні гетьманського війська, то тим легше буде їм подужати 1 мою сотню. Та нас побили не люди, а бджоли. А мого коня і мого козака бджола не вжалить?
Та там безпечно, вже нема ні одної бджоли, бо то не було в пасіці. Бджоли або вернули до пасіки, або вже літають по світі та збирають мед. Дорога від двора на майдан перед церквою цілком безпечна. Бджола, мабуть, була з якоїсь пасіки по тім боці майдану і туди тягла викинена з горшків. Ми не знаємо, що сталося з людьми в дворі. Як вони ще живі, то годилось би врятувати їх. І хоч то не князя Четвертинського люди, то все ж таки пан держить за паном. Князь не дуже буде вдоволений, коли провіде, що його сотник хоч міг дати поміч, не дав її. Сотник призадумався. Його самого кортіло побачити побоювище, на котрім билося таке військо, як медоносна мушка. «А куди найближчий шлях до села?» – спитав озираючися. «Тут ніде не бачу дороги». «Та ми самі не знаємо дороги», – один драгун відповів. «Ми втікали навмання лісом». «А ліс такий, що можна верхом?» «Аж до самого села. То високий ліс. Зломів нема таких, щоб кінь не перескочив або не обійшов. Бо то близько села, отже вітролом довго не лежить, люди забирають. То ведіть нас!» Драгуни зглянулися, сконфужені, і нарушилися з місця. «Ну, чого стоїте?» – сотник гримнув. «Ми не на се втікали, щоби назад вертати», – відповів напухлий драгун. «Вам ті роззвірені хлопи нічого не вдіють, як ви не йдете бити їх. Вони зараз зміркують, що ви не їх пана військо. Але якби ми там ще раз показалися, то живі не вийдемо. Їдьте лісом просто себе, все до сонця, то за малу хвилю в'їдете в село. А ми тут будемо дожидати вашого повороту. А як не діждетеся? А чому б не мали діждатися? З вами куничани не будуть битися, не поб'ють вас. Бо ми, може, будемо вертати дорогою? Вся дорога, котрою ми їхали, іде на Братслав. Як будемо вертати скунич, то і так з'їдемо на неї. Отже, вийдіть тою дорогою далі, так як ми їхали. Здоженемо вас. Так буде найліпше. Ходи. Спухлий драгун звернувся до здорового. Драгуни пішли на дорогу. Сотня козаків щезла в лісі. У куничах на майдані досипували могилу над Ющуком і його донькою, жінкою Гната Голого. Голий стояв плечима, спертий на шибеницю, дивився на ту роботу і туманів. Нараз здригнувся, бо у товпі хтось крикнув: «Військо! З лісу виходить військо!» Баби, дівки і діти стали утікати у противну сторону. Хлопи стовпилися навкруги Голого, хто з мушкетом, хто з шаблею, хто зі списом. Один парубок присів, Голий станув на його хребті і глянув у сторону лісу. З лісу справді виступала сотня війська, але далі не їхала. Військо стануло під лісом і нарухалося. Тільки один пустився вперед. Приїхавши до краю майдану, махнув високо шапкою, скочив з коня, повісив на кульбаці мушкета і пістолі та став підходити ближче. «Ну, поки що нам нічого боятися», – Голий промовив до стривожених. «То, мабуть, отаман того війська. Поводиться так, щоби ми не боялися. Відклав збрую і йде до нас тільки при шаблі. Станув і дає знак, щоби хтось прийшов до нього на розмову. Піду». Голий дав свого мушкета одному товаришеві і пустився до того отамана. Коли підійшов ближче, крикнув здивований: «Сотник Сава Чалий? А що ти тут робиш? Чи, може, перейшов на службу гетьмана, і він наслав тебе сюди? Чи, може, твій князь помагає нашому панові?» «Ні одно, ні друге», – Чалий відповів. «Я випадково переїздив попри ваше село, там туди, за лісом, і попав на двох драгунів, що втікли відси. Вони розказали мені, що побила їх муха». «Таке так і було. Бджола побила їх, ми добили. Отже, я і мої хлопці були цікаві, як таке побоювище виглядає. Того й я скочив сюди. Ми вже в лісі бачили одного здохлого коня і одного здихаючого. Мабуть, з'їли їх бджоли. На краю лісу лежить драгун цілий опухлий. А тут по цілім майдані лежить багато таких коней і драгунів.
Також пару козаків бджола заїла. Таких, котрі не втікли від ляхів. Добре їм так. Або втікли які? Втікли. Бо брат не хотів бити на брата. Не хотіли знущатися над народом. Ходи ближче. А чи й моїм козакам позволиш? І вони хотіли би побачити таку невидальщину. Бджоли заїли військо. Як забожися, що то не підступ. А мені яке діло до людей іншого пана? Не знаєш мене? Не знаєш, чий я і який я? Тільки, очевидно, не буду поводитися так, наче б я в гості приїхав до тебе, бо того мій князь не простив би мені. Я нібито випадково переїздив через Куничі, але, не маючи достаточної сили, не важуся пхати пальці між двері. Розумію тебе. Поклич свою сотню. Чалий вернув до свого коня. Шапкою дав знак, щоби сотня приїхала, і пустився за голим. «Бачу, вас шибениця рісно зародила», – промовив, під'їхавши ближче. Голий розказав, хто на ній висить. «А хто то кричить: «Добийте мене!»» «А то насланий гетьманом під староста!» Бджола так доїхала йому, що конає в тяжких муках. Його вже нічого не спасе. Я не добиваю його. Нехай знає, що вмирає. «Гнате!» – Чалий промовив з докором. «Бий, убивай, карай по заслузі, але не будь звіром!» Голий шепнув щось до парубка, котрий переходив попри нього. Парубок побіг вперед, і закичалий підійшов до шибениці, під староста вже висів. Під шибеницею сиділи пов'язані Курчинська, її донька Зоська і 4 двірські дівки. Вони помітили метушню на Майдані, спричинену появою якогось війська. Впрочем, і вони чули оклик «Військо, з лісу виходить військо!» А в них вступив дух, бо гадали, що то Потоцький прислав підмогу. Та що тепер, коли бджоли вже не могли спричинити нової паніки між військом, хлопи і злякаються, і втечуть, полишаючи Майдани полонених в руках війська. Коли ж побачили, що народ заспокоївся, що під старосту повісили і що голий вертає в товаристві отамана того війська, що надійшло, вони знов зневірились. Догадувалися, що їх не вб'ють, але що з ними станеться, не знали. «А хто ті білоголові?» – Чалий спитав, коли надійшов з Гнатом. «Ся пані – то жінка, що лише повішеного посесора, а ся дівчатко – то її донька, а решта – їх служба». Голий відповів. «А що з ними буде?» Чалий питав далі, здивившися в Зоську. «Та якби я сам приказував тут і не мусив удечим поступитися моїм хлопцям, то я ту паню і ту панну також повісив би. Але хлопці хочуть взяти їх з собою до Чорного лісу, щоби, посмакувавши, аж там повісити». Курчинська, котра до сієї пори панувала над собою, була досить спокійна, тепер судорожно стягла лице і голосом, прошибаючим душу, зойкнула. Зоська, з котрою Чалий не зводив очей, захлипала. Курчинська не знала, в чиїй він службі. Все ж таки не сумнівалася, що він з козачої міліції якогось польського пана. Вона рішила трібувати, чи він не врятував би її. Звернула очі, як до молитви, і стала благати. «Козаче, ти не хлоп, ти лицар! Змилосердися над нами! Чи то ми, жінки, винні, що наш пан, котрого мусимо слухати, вислав нас сюди? Подивися на мою донечку! Чи ти позволиш такого ангелика взяти на поругу, на таку погану смерть?» Чалий ще не знав, чи здужує зм'якшити серце голого, отже відповів виминаючо. «Я тут не маю права приказувати, бо то не мого пана село, і він не вислав мене сюди. І хоч би я й хотів вирятувати вас з тої неволі, то не маю такої сили, щоби висвободити вас проти волі куничан. Я можу побалакати з ними, але чи з того вийде для вас яка користь, сумніваюся». «Побалакай, козаче, побалакай!» «Ходім далі оглядати побоювище».
Ти повинна була зробити все, коли він був тут. Але він ще раз прийде. Бодай, щоб ще раз подивитися на тебе. Я на таких поглядах розуміюся. І на мене, коли я ще була молодша, так позирали. Ти ще замолода, щоби знати все про те, що я пережила. Колись, як будеш віддаватися, скажу тобі. Бо ти повинна все знати. А тепер скажу тобі лиш тільки, що я вмію читати в очах хлопа. Як на мене, глянув раз один пан над панами, то я зараз знала, що він здурів. І хоч би мав світ перевернути до гори ногами, то буде силкуватися дістати мене. Але дістав вас не пан над панами, тільки панський слуга, бідний мій тато, царство йому небесне. Зоська відповіла, глянувши на шибеницю. Ти дурна! Що ти знаєш про свого тата? Колись будеш знати. Тепер тобі нехай вистане лиш тільки, що я за моїм мужем не плачу. І ти не плач. Заплач, як прийде той козак. Та проси його, щоби змилосердився над тобою, над твоєю мамою. Проси тривожними і солодкими словами, так, щоби й йому зробилося тривожно і солодко. Проси так, щоби йому перевернула голову надія. Яка надія? Дівчина спитала, широко розплющивши очі. Що як врятує нас, то не пожалує, бо ти нагородиш його. Та чим? Що я маю? Себе маєш. Нехай хлоп дуриться, що дістане тебе. Що я вийду за нього? Ну, нехай так. Нехай ще гірше, але виразно не говори йому цього. Нехай він тільки пояснює собі так твої слова. А як він візьме серйозно, і мого слова не зверне мені? Та нехай і так, слів не жалуй. Коби тільки вихопитися від з того пекла. Як вже будемо в Немирові, то не штука буде спекатися його. Впрочем, почує, що твоє слово нічого не значить, бо ти не своя пані. Чалий з кількома своїми козаками оглянув місце, де ще рано стояло нове приходство, перемінене на сильно панський двір. Голий завів його також до нової церкви. Там поралися парубки, розбиваючи скрині, прислані Потоцьким. Показалося, що у тих скринях, окрім образів, свічників і інших таких речей, були також органи. Тепер з тих органів валялися тільки тріски, бо парубки порозбивали їх. «Куничани в тім домі Божим не будуть молитися, ні як православні, ні як католики», – замітив Чалий. «А чому так кажеш? Хто їм заборонить?» – Голий спитав. «То ви лишаєтеся в Куничах?» – Чалий спитав здивований. «Я не лишуся. Я мушу втікати. А зі мною підуть всі ті, що били ляхів. Піде ціле молодше покоління. Старі, ті, що колись вже були під панщиною, хочуть лишитися. Кажуть, що вони, йдучи сюди, знали, що будуть в ярмі, хоч не знали, що воно буде легше, як було в їх давніх панів. Вибий їм все з голови. Як не хочуть загибати в лютих муках, то нехай втікають вкупі з молодими. А їм, окрім панщини, нічого не грозить. Ти ще не знаєш пана Потоцького. Він, щоби й іншим селам дати відстрашаючий примір, прийшли сюди велике військо, народ вимордує палями. Ні дитини живої не лишить, село спалить. Треба старим сказати все. Мусять втікати з нами. Геть всі, з бабами і дітьми. Все треба робити скоро, бо завтра-позавтра гетьман провідає, що тут сталося, і зараз вийшло військо. Завтра-позавтра вийдемо відси. Коли військо сюди прийде і знайде самі згарища, ми вже будемо за запорозькою межею. Знаю, проходи, яких ніхто не пильнує. А чи Курчинську з донькою ти справді гадаєш дати на поталу парубкам? Мушу. Вони домагаються. Є між ними такі, котрі від того не відступлять. Я тобі вже раз казав, не будь звіром. Ти послухав і повісив під старосту. Тепер ще раз кажу тобі, не будь звіром. І тепер послухай мене. А коли ж бо роззвірені парубки не пустять їх, то дай їх мені. Щоби роззвірені вбили мене? А дозволь мені взяти їх силою.
Гадаю, що окрім кількох, як ти кажеш, роззвірених, решта громади не буде противитися. А громада була би здоволена, якби ти забрав їх, лишаючи саму громаду в супокою. Отже, можу взяти? Бери. Але силою. Нібито проти моєї волі. Половина сотні чалого стояла, не зіскакуючи з коней. Пару кроків від шибениці, біля котрої сиділа курчинська щеляддю. Друга половина, лишивши коні в руках товаришів, розбралася по майдані, балакаючи з людьми. Сава побалакав з Осаулою, котрий був з ним, і чув всю розмову свого сотника з Голим. Осаула відійшов до козаків. По хвилі ціла сотня була на конях під шибеницею. Надійшов Сава з Голим. Сава знов вдивився в Зоську. «Тепер забалакай до нього, бо він, мабуть, вже від'їздить. Я зачну», – Курчинська шепнула до доньки. «Козаче!» – крикнула. «Лишаєш нас, мене і мою дитину!» «Як громада пустить, то візьму вас з собою», – Чалий відповів. «Силою годі взяти, не бачите, що їх більше». «Твої уста, козаче, брешуть, бо твої лицарські очі говорять, що інше», – промовила Зоська. «У тебе що інше на умі? Що інше на язиці?» Така відповідь сконфузила козака. «Чи мої очі забагато не сказали їй?» – подумав. «Вона мені подобалася, а дівка, мабуть, гадає, що я вже по вуха залюблений». «Мої уста не брешуть», – відповів. «Вони кажуть те, що ти сама бачиш. Хоч би я з моїми козаками обстав за тобою, то проти тебе більша сила». «А я тобі ще раз кажу, що твої уста брешуть, бо ти інакше думаєш. Тої сили, котра подужала вояків ясновельможного, ти не боїшся. Твої палкі очі, твій гордий лицарський погляд кажуть мені, що якби я була гарніша, то ти не убоявсь би і потрійної сили. Якби в мене кращі очі, то хоч би я була на дні пекла, хоч би була у львиній ямі, то ти не убоявсь би ні чортів, ні львів. Ти видобув би і врятував би мене. Але от я, як кожна інша, якби я не була зв'язана, то я припала би тобі до ніг і благала би, рятуй мене і мою маму. Але це не помогло би. Не тому, що не маєш сили, тільки тому, бо ти бачив не одну гарнішу. Може, і Любку маєш гарнішу, як я? Не кажи, що ти не годен врятувати мене, бо ти не хочеш. Бо я тобі байдужа. Ти лицар, але без серця. Хоч би й мав силу вволити твою волю, то ще питання, чи мені вільно зробити це. Я тут на чужим ґрунті, і я не свій пан. Я в службі іншого пана. Ми маємо строгий наказ в чужі діла не вторкатися. Та тут ні при чим, твій або мій пан. Князь Четвертинський не такий звір, щоби карав, або хоч би лише скартав тебе за те, що ти дівчину врятував від поневірки і лютої смерті. Глянь на мене. Спитай себе, чи відійшовши відси, не будеш каятися, що таку молоду лишив на поневірку в руках лютих звірів, що не забрав з собою, ну, бодай, для себе. «Стрібую по-доброму», – Чалий відповів. «Може, пустять тебе зі мною?» «Трібуй, козаче, трібуй! Кажу тобі, не пожалуєш!» По селу рознеслася вість, що то військо іншого пана і прийшло сюди тільки з цікавості на обзорини. Жах, котрий розігнав був людей з Майдану, минув. Народ став знов збігатися на Майдан. Чалий звернувся до товпи і промовив. «Нащо вам громада оті баби? Тільки клопіт будете мати з ними. Пустіть їх. Дайте їх мені, я їх відставлю до Немирова». «Та бери їх!» – обізвалося кілька голосів між старими. «Баби з воза коням легше». «Бери їх, бери!» – залунало між бабами. «Нащо мають наші парубки паскудитися і грішити?» «Го!» – крикнув якийсь парубок. «То наша добича! Ся панянка моя!» «І моя!» – крикнув другий.
і моя!» – загуло з гуртка парубків. «Возьмім їх між себе, бо справді готов забрати їх з собою!» – крикнув перший парубок. Гурток парубків, що стояв за бабами, став розпихати бабів, щоби протовпитися до бранок. Чалий махнув рукою, і в ту мить навкруги місця під шибеницею станув козачий кордон, і блиснуло 100 шабель. Коли так козаки стояли муром з добутими шаблями, Чалий скочив з коня, добув запоясника, приступив до дівчини і поростинав її пута. Те саме зробив з її мамою. Голий поростинав пута ключниці і двірських дівок. «Ви також хочете вертати до Немирова?» Чалий спитав ключницю і дівки, «бо досі жодна з вас пари не пустила з рота, і я не знаю, що ви воліли би. Вертати до своїх панів чи лишитися тут з парубками?» «Спитай парубків», – промовила ключниця. «Чи по тому лишать мене живу? Як хочуть вбити, то візьми мене з собою». «А ви, дівки?» – Чалий спитав. «Ми?» – відповіла одна. «Ті парубки – наша віра. Між ними нам нічого боятися. Як вони йдуть на Запорожжя і хочуть взяти нас з собою, то ми хіба дурні були б вертати до панів, до гіркої панщини і поневірки?» Чалий вискочив на коня, став... «Що ту дівчину і її маму дістанете хіба по моїм трупі? Як не хочете напитати собі біди, то не йдіть за мною на Немирів, але борщі в противну сторону. Я вас не займаю, але нагадайте, що гетьман простить вам. Як його військо прийде сюди, то помилування вам не буде. Ні вам, ні вашим батькам, мамам і сестрам, і дітей ваших. Німих немовляток не пощадить. Замість гнати за одною дівкою, рятуйте громаду!» По тій промові сотника баби й дівки метнулися до парубків та стали образумляти їх, а вимовно вигрожуючи п'ястуками. Чалий скочив з коня і з жахом відскочив взад. То Курчинська припала йому до ніг і стала дякувати, цілуючи його чоботи. «Ти, бабо, здуріла!» – крикнув. «Я мушу подякувати тобі, що ти врятував мене й мою Зосю. Благаю тебе, не поступися. Як будуть нас відбивати, вирубай нас шаблями відси». «Подякуєш, як вже будеш дома», – Чалий відповів. «Дякуючи, дякуй по-людськи, або цілком не дякуй. У нас нема тої звички, щоби баба лизала чоботи хлопа». «Ми все ще в небезпеці», – мамуня шепнула до доньки. «Треба його піддержувати в його намірі, розпалюючи його кров. Подякуй ти йому і проси, щоби не поступився тим звірам. Поцілуй його в писок. Як вже будеш дома, то сполочиш і вмиєш золою та віхтем». «Не серце, козаче!» – Зоська промовила, приступаючи до Чалого. «Надія рятунку помішала мамі розум, отже вона не знає, як поводитися з таким лицарем. А я тобі подякую так, як мені каже мій здоровий розум і моє серце. Подякую тобі як завдаток, щоби ти знав, яка буде моя дяка, коли вже буде в моїй немирівській хаті». Вона прискочила до Чалого і, за який цей отямився, обняла його за шию і міцно поцілувала в уста. Чалий не видержав. Обняв її, пригорнув до себе і цілунок віддав тричі. Зоська йойкнула. Вона гадала, що всі кості її захрупотіли. Так по-ведмежому пригорнув її до своїх грудей. «Як я вас візьму з собою?» – Чалий спитав. «Воза не маю. Просити, щоби воза дала чи продала мені громада, не хочу, бо роз'ярені парубки не пропустять сюди. Впрочем, щоби парубки не йшли за нами в надії, що відіб'ють вас,
Нам треба виїхати з села чвалом. Віз розбивсь би. Маєш пару в'ючаків, Курчинська відповіла. Я поїду верхом. Ключниця також. Зоська на коні ще ніколи не сиділа, але її можна до коня прив'язати. Чалий зараз казав здіймити тягар з двох в'ючаків. То були харчі для його козаків. Кожний козак взяв малу частину, приторочив до своєї кульбаки, і два в'ючаки були вільні. «Сідайте, пані!» – Чалий сказав до Курчинської. «І ти, бабо!» – звернувся до ключниці. Вони посідали. Чалий скочив на свого коня. «А мене, козаче, лишаєш?» Зоська скрикнула, і з очей покотилися сльози. «Бою Зоську лишаєш?» – завищала Курчинська. «А де ж би я ту Зозульку лишив?» – відповів Чалий. «Самі кажете, що вона на коні ще не сиділа, отже мусить бути в руках доброго їстця». Чалий схилився, обійняв стан Зоськи і, замахнувши нею, посадив на коні перед собою, кажучи: «Обійми мене і держися цупко, бо в мене тільки дві руки. В одній буде уздечка, в другій шабля. Третьої руки, щоби тебе держати, не маю». Дівчина пригорнулася до Чалого, обійняла його, і сотня з сотником та бабами посередині рушила. Куницькі парубки добре знали Чалого. Знаючи його, вони цілком не боялися того, що він в обороні панни, ще й чужої, піде на пролив людської крові. Отже, вони не сумнівалися, що як впруться, то він таки лишить їм дівчину з мамою. Вигукуючи, що свою добичу випустять з села хіба по своїх трупах, вони зглотилися попереду шляху на немирів. Сотня рушила просто на ту юрбу. Коли парубки, котрі ще стояли на округи сотні, побачили, що Чалий справді туди відходить, вони й собі підбігли до гурту, щоб цю людську барикаду скріпити. Сотня підійшла до юрби. Парубки не подавались, ні розступалися. І не треба було. Чалий свиснув, сотня обернула і пустилася скаженим чвалом в противну сторону. Оточила майдан, і далеко за товпою парубків щезла в лісі. Парубки кляли і матеркували. Були люті, що Чалий вихопив з їх рук бранки. Але ще більше сердило їх і те, що баби з них сміялися. Не одна дівчина, котра зі сльозами в очах ждала цікаво, як все те скінчиться, тепер крадьки стерла сльозу і вдоволена вертала домів. Не одна сказала собі, що як її парубок забалакає до неї, то вона відійшла його до тої, в Немирові. Коли козаки щезли з очей куничан, Голий промовив до зібраного на майдані народу: «Зразу я гадав утекти на Запорожжя, тільки з тими парубками, що збунтувалися проти панщини і побили панську міліцію. Наскакуючи відтам на панські двори, я загадав тривожити панів, щоби боялися касувати слободи, заводячи панщину. Сава Чалий, котрий панів знає ліпше, як я, бо служить їм, сказав мені, що Потоцький не простить нікому, бо схоче від такого бунту відстрашити інші слободи. Чуючи таке, я додумався до того, що втікати мусимо всі. Втікати вже нині, щоби до запорозької межі зайти ще, заки гетьман обсадить її своїм військом. Гадаю, що гетьман і попа не помилує, хоч він нині ще з хати й не виглянув. То я йому сам порадив так, щоби на нього не впав підзор, що то він збунтував нас. А піп кудись поїхав, з товпи крикнув хтось. Поїхав з жінкою і дітьми. Отже, бачите, Голий тягнув далі, що нам всім треба втікати. Піп вже втік, коби тільки по дорозі не в'їхав чортові в зуби. А Голий недовго потребував переконувати громаду. І старі, котрі зразу гадали, прийнявши панщину, лишитися, тепер додумалися до того, що і їм треба втікати. Рада врадила, які речі кожний має взяти з собою, щоби перевантажені вози не спинювали походу, бо надалі за дві доби мусили переступити запорозьку межу. Майдан спорожнів, бо всі розбіглися ладитися в дорогу. Голий взяв кількох парубків
і з ними пішов до нової мурованої церкви, панами переміненої в костьол. Хлопці повибивали навкруги діри у фундаментах, понабивали діри порохом, повкладали льонти, позапалювали і повтікали. По малій хвилі гукнуло. По хвилі знов гукнуло, знов і знов. Зразу завалилася одна стіна, потім загрохотіло. Дім Божий сів, перемінився у велику купу румовища. Кожний господар навантажив два вози. Один харчами, постіллю і шматтям. Другий – жінкою і дітьми. Виїздив на Майдан, підіклавши під стріху огонь. Коли під ніч рушила з Майдану велика валка, ціле село стояло в вогні. Старі жінки і діти сиділи на возах. Парубки і молодші газди їхали верхом. Одні гнали товар, другі конвоювали вози. На другий день опинилися під запорозькою межею. На наказ Москви запорозька старшина в Січі обставила польську межу запорозькими бекетами, щоби на Запорожжя не пускали втікачів від польських панів. Але ті бекети якось так пильнували ту межу, що саме в тім місці, де хтось прокрадався на Запорожжя, не було нікого. І тепер куничан ніхто не спинював. Зайшли в глибину Запорожжя. Опинилися в якійсь незаселеній балці і зараз стали рубати ліс на хати. По трьох неділях, коли до перших робіт вже не треба було тільки рук, з нових кунич щез голий, з 30 кількома порубками. Опинився аж в чорнім лісі, де в неприступнім місці побудував город гайдамаків. А відтам час до часу вигребувався в Братславщину, де палив і грабував панські двори, мордував панів і бунтував народ, щоби йшов у гайдамаки. За прикладом Голого ішли смільчаки з громад Потоцького і інших панів. Гайдамацькі купи виростали, як гриби по дощі, бо з рідного села виганяла їх незвісна їм досі панщина. У першім селі, через яке переїздила сотня Чалого, вертаючи з Кунич, козаки станули попасати. Чалий пристарав візка, на котрім усадовив Курчинську з донькою і ключницею. Попасли і пустилися в дальшу дорогу. Чим далі, тим більше Чалий дивувався, що не попав на тих двох драгунів, котрі його справили були до Кунич. Гадав, що, може, не попали на дорогу і пішли блудом. Він не знав, що вони вкрали по дорозі пару коней і, не дожидаючи його, самі пігнали на Немирів. Доїздячи до Немирова, Чалий, позираючи на Зоську, зітхнув. «Хоч я маю маєточок, а вона, мабуть, гола, нічого з того не буде», – шепнув сам до себе. «А вона шляхтянка». Я врятував її, щоби віддати в його обняття. Побачу, як попрощає мене. А може, в неї таки є серце і вдячність? Заїхали до Немирова, перед хату Курчинської. «Дякую вам за ваш труд, а їдьте здорові!» Зоська крикнула, зіскочивши з візка, і щезла в хаті. Чалий гадав, що стара запросить його до хати, бодай на хвилю. Але вона станула на порозі хати, відвернула голову до Чалого і сказала йому через рам'я: «До подяки моєї доньки додам ще все, що зараз іду до Ясновельможного, і розкажу йому про все, що в куничах скоїлося. І про тебе розкажу.
Потому зголосися до нього. Гадаю, що щедро заплатять тобі за твій труд. Сказавши це, і головою не кивнула. І зачинила двері за собою. Мать би вас мордувала. Чалий воркнув, сплюнувши, і повів сотню далі, щоби для неї знайти квартиру на нічліг. Курчинська тільки переодяглась, причепурилася і зараз побігла до гетьмана. У нього саме тоді були оба драгуни та кінчали своє оповідання. Почувши, що прийшла Курчинська, гетьман зараз відправив їх і наказав пустити до себе Курчинську. Вона вскочила у хату та й своїм звичаєм бух до чобіт гетьмана. «Бабо, лиши усі церемонії!» Гетьман крикнув сердито. «Я хочу знати, як скінчилося!» «Як скінчилося? Я ще не сказала, який був початок!» «Початок вже знаю, від драгунів. Ти розкажи тільки все, що сама бачила. Що сталося з двором? Як ти з двора видобулася і що відтоді бачила, коли вийшла з двора? Але розказуй коротко, не по-бабськи». «Ну, розказуючи коротко, скажу, що з двора вигнав нас огонь, бо хлопи двір підпалили. Хлопи пов'язали нас і завели на майдан, де війська вже не було. Вояки і їх коні лежали порозсівані по майдані, заїжджені бджолами і побиті хлопами. На середині стояла шибениця з висільницею. Мені сказали, що то підстароста повісив жінку першого бунтівника. Зате хлопи повісили мого мужа, плебана, жида, на кінець підстаросту. «Повісили?» – гетьман крикнув. «Сього драгуни не сказали мені, бо самі не знали, бо втікли ще, заки нас привели на майдан. А що ж далі? Що тебе не повісили, вже знаю, бо бачу тебе. Зоську не повісили, бо не ревеш. Хіба, може, одні й другі вкрали цноту, га? Хотіли, але не встигли, бо врятували нас козаки князя Четвертинського. А, то Чалий таки напав на Куничі. Драгуни сказали мені, що справили його туди. Та де напав? А в'їхав собі на майдан приспокійно, неначе на яку параду. А хлопи дали йому вас доброхідь? Не хотіли дати. І зразу він сам не хотів брати. Він та сама віра і такий же хлоп, як бунтівники. Мабуть, не хотів з ними битися, а може й в змові з ними був. Бо князь Четвертинський недолюблює ясновельможного. А як же то сталося, що він вас таки взяв і привіз сюди? Бо мама моєї Зоськи має голову на карку і має гарну доньку. Я навчила Зоську, як йому має завертати голову. Ну, вона, надроблюючи очима, промовила до його серця, до його розуму, до його лицарської честі. Хлоп розпалився так, що аж лячно було дивитися в його очі. І тими очима побив усіх бунтівників. Як гукнув до них, що бере нас під свою опіку, то всі харцизи взяли хвости під себе. Він в очах має страшну силу. Дав мені коня і ключниці дав коня. Зоську вхопив і наче одним пальцем кинув перед себе на свого коня. Коли рушив вперед, то хвиля збунтованого народу розступилася перед ним, неначе те червоне море перед Мойсеєм. Ніхто не займав нас. І тільки всього? Та тільки. Мого мужа не врятував, бо коли козаки над'їхали, він вже висів. Врятував тільки бідну вдову. Людям на сміх. Та чому на сміх? Бо Зоська дістане сестру або брата. З якого часу? Та ясновельможний хоч призабулися, що була 16 років тому, гадаю, ще не могли забути сего, що було неначе нині. Бабо, не плети дурниць, тільки відповідай на питання. Та я вже відповіла. То було тоді, коли був соймик панів, коли пани радили над панщиною в Слободах. По сім соймику я була тут. Рахуючи від того часу, хто тобі казав, що ти була тут? Яке мені діло до того? Хочеш, щоб я тебе зараз випхав за двері? Курчинська зітхнула. Як то ще з того часу? Гетьман зачав наново. То кожний скаже, що батьком дитини Курчинський, бо він тоді ще жив.
ніхто не буде винити ні тебе, ні дитини на те, що мужа і батька повісили, ще за який його дитина прийшла на світ. Але все ж таки то прикро мати діти, не маючи мужа. А я мав запас. Мав трьох. Але вчора вже роздав їх дівкам. Ну, як нагодиться який, то дам його тобі. Очевидно, як знов не треба буде дати якій дівці. Потоцький призадумався. Прийшла йому гадка, що такого чалого, про котрого він вже не одно чув, було би добре дістати до своєї міліції. А притягнувши його до себе, гетьман зробив би збитка князеві Четвертинському, котрого недолюблював. Погадав, що таке найлегше можна би зробити Зоською, може й Курчинською. «То кажеш, – промовив, – що Зоська розпалила козака? Ха, розпалила так, що був би з нею вогонь скочив. Якби не те, то був би лишив нас в руках парубків. То, може би, Зоську висватати? Я, правда, не маю права наказувати йому, але як то правда, що ти кажеш, то його не треба силувати. Хіба ясновельможний не знають того, що він не шляхтич? То що з того? Зоська шляхтянка. По мамі шляхтянка і по батькові. По ріднім батькові одна між першими дівчатами в Речі Посполитій. Ти собі не витирай писка тим рідним батьком, чуєш? Рідним батьком дитини є шлюбний муж мами дитини. Рідним батьком Зоськи є чи був шляхотка Курчинський. Один з найнижчих слуг гетьмана Потоцького. Чуєш? Та чую. А все ж таки Зоська шляхтянка. Чалий хлоп? Не хлоп, бо свобідний. Він міщанин. Он, правда, не шляхтич, але... Коронний гетьман має силу і жидівську шкапу зробити шляхтичем. Як Сава Чалий ожениться з Зоською Курчинською, тоді стане шляхотство. А чи ясновельможний знають вік Зоськи? Їй що лиш на 16-й рік іде. Вона замолода для такого Сави Чалого. Для мене був Курчинський застарий. Чалий трохи молодший. Коли Чалий дістане шляхотство, як ожениться з Курчинською, то також лишиться при родині, як візьме мене. Не взяли би ясновельможний таке під розвагу? Суворий Потоцький розсміявся. Туди стежка в горох? Ха! Я не маю сили на нього, але поговорю. Зараз пішлю по нього. Але зараз, бо він готов від'їхати. Горить тобі земля під ногами? Не горить, але якщо має бути, нехай зараз буде. Твоя правда. Іди домів і ожидай сватів. Курчинська пішла. Гетьман наказав позвати до себе гайдука. А в місті вже всі знали, що у Куничах сталося. Розказали два драгуни, що врятувалися і приїхали годину перед Чалим. Решту доповіли немирівцям козаки Чалого. Сам Чалий додумався до того, що йому нічого йти до гетьмана. Про сам бунт, котрого він не бачив, бо до Кунич над'їхав уже по бунті, розкажуть гетьманові оба драгуни. Про решту розкаже Курчинська. Може, не цілком так, як було, але все-таки скаже, що то Сава Чалий врятував її і її доньку. Розмістивши козаків, де міг і як міг, пішов до шинку. Зразу ніхто не знав, хто він, отже Чалий міг спокійно тягнути свій медок. Але це недовго тривало. Увійшов якийсь сваток і, глянувши на нього, крикнув: «О, ти тут? Ціле місто про тебе балакає. Всі хотіли би бачити в тебе, бо вже знають, що ти в місті, а ти сидиш тут, неначе той лис в своїй ямі». Всі, що були в шинку, глянули на Чалого, питаючи один одного: «Хто то? Про кого говорить ціле місто? Кого хочуть бачити?» «Чи то правда?» – спитав знайомий Чалого, що десь в якихось Куничах бджоли заїли на смерть три полки гетьманського війська. Що тільки твоїх козаків ні одна бджола не рушила. Що ти вирізав ціле збунтоване село. «Хто тобі наплів таке?» – спитав Чалий. «Два драгуни, що врятувалися». По торговиці розійшлася вість, що Сава Чалий в шинку.
Шинок став наповнятися людьми, бо кожний хотів побачити того страшного козацького сотника. Всі обступили його, і кожний питав. Чали не потребував відповідати, бо коли всі питали, кричучи всі нараз, він взагалі жодного питання не чув. Вже хотів був вийти, щоби втекти від тих питань, коли до Шинку вскочив гайдук Потоцького. «Сотник Сава Чалий тут?» – крикнув так, що перекричав гамір. Чалий не потребував до нього зголошуватися, бо гайдук догадався, що то той, котрого всі обступили – і до котрого всі нараз говорять. Мірив від стін до голови і нарешті промовив. «Мені казали, що ти зі своєю сотнею був в моїх куничах. Вирубав Курчинську і її доньку з рук бунтівників і привіз сюди. Не маючи права рубати чужих людей, я цілком не рубав, отже не вирубував нікого». «Ні? Дали тобі доброхідь?» «І доброхідь не дали. Отже, як то було?» «Я в'їхав з моїми козаками всередину товпи на Майдані, де під шибеницею сиділи бранки. Коли мені їх не хотіли дати доброхідь, я панянку посадив на мого коня, пані сіла на другого, ключниці на третього, і я, взявши їх всередину сотні, як приїхав, так і від'їхав. Не відбивали? Не кидалися на тебе? На моїх 100 шабель? Ну, коли ти не боявся забрати їм з-під носа таку добичу, то чому ти, маючи 100 шабель, не покарав злочинців? Не розніс цілого села шаблями? Бо я не свій пане, і я не був у селі мого пана. А дівки і баби твого пана, що ти ними так заопікувався?» Таким питанням заскочений, сотник зразу не знав, що відповісти. Подумавши, сказав: «Того і я куничан не карав за те, що вони вдіяли бабам іншого пана. А що би ти був зробив, якби куничани тебе з тими бабами пробували не випустити з села? Якби були кинулися відбивати? Ну, були б в роботі шаблі моїх козаків. Майдан був би встелився свіжим трупом. Трупом моїх хлопів? В обороні бабів не твого пана ти був би побив чужих хлопів? Ти хіба знаєш, що хлоп для мене має більшу вартість, як вдова чи сирота по якимсь шляхоці, котрий мені був ні братом, ні сватом? Хлопець робить на мене, а така баба тільки простягає до мене руку, щоб дістати якусь милостиню». Всі питання і така замітка до решти сконфузили козака. Гетьман, вдоволений, що козака загнав у кут, дожидав відповіді. Чалий поміркував і відповів виминаючо: «Я, беручи баби під мою опіку», – Чалий по якійсь хвилині відповів, – «цілком не подумав, що, може, треба буде з людьми перечитися або й битися. Я гадав, що ясновельможному зроблю прислугу, рубаючи моїх хлопів. Я про це не думав. І Богу дякувати до того не прийшло. Але ж могло прийти. Я собі подумав, що гріх було б і таке молоде й гарне дівча, котре ще нікого не скривдило, лишати в руках звірів. Отже, я рішився врятувати бранки. Коли ж я вже сказав «А», то у потребі був би мусив сказати також і «Б». Ну, на щастя, люди не відбивали, отже, я від'їхав спокійно, не скалічивши й одного вашого хлопа. Отже, було й до разу так говорити. Краса дівчини казала тобі забути, що пан Кунич не твій пан. Якби то так я лежав там зв'язаний, то ти був би не важив своїм життям і життям своїх козаків, щоби мене спасти. Але там була гарна дівка і гарна баба. Ну, що було би, того я не знаю. Знаю лише все, що було, і міркую, все, що я зробив, не буде чорною плямою на моїм чолі».
Чалий сказав і, випрямившись, глянув гетьманові в очі. На чолі – ні, але зате, може, в душі не второпаю. Кажеш, що дівка гарна, а її мамуня яка? Мамуня і донька, як дві краплі води. Тільки що мамуня, як мамуня, старша від доньки. Очевидно, що старша, бо кожна мама старша від доньки. Вона повдовіла, бо ти запізно прийшов до Кунич. Як я чув, її за Курчинського віддали на силу. Отже, вона цілком не жалує того, що в Куничах сталося. Хотіла би знову віддатися, і то зараз. Нічого, баба, жениха знайде. Вона вже знайшла, тільки не знає, чи він її схоче. Так скоро? Я її, що лишив, відставив до хати. Хіба хтось такий саме в тій хвилі був у неї? Бо в Куничах ні по дорозі сюди нікого такого не бачила. Бачили тільки мене і моїх козаків. Отже ж, поволі приходимо до мети. А в Куничах і в дорозі сюди вона бачила твоїх козаків і тебе. Вона полюбила тебе і сказала мені, що без тебе жити не може. Чалий аж відскочив взад, неначе б до нього наставилася гадина. «Вдуріла баба!» – крикнув. «Чи ясновельможний покликав мене до себе на те, щоби пожартувати? Бо що до мене, то я можу дуже добре жити і без неї». Гетьман приступив до сотника, поклав руку на його рамені і промовив поважно. «Не жартую. Курчинська тебе любить. Ти сам казав, що вона гарна, баба. Поминувши се й те, вона шляхтянка, а я міщанин. Між нами пропасть. Я маю силу цю пропасть засипати. Як візьмеш Курчинську і вступиш на службу до мене, то зроблю тебе шляхтичем і дам тобі та твоїм дітям до смерті два села. Скажу ясновельможному щиру правду. Так як на сповіді, якби те шляхотство не було перешкодою, то я взяв би Курчинську, але доньку. Хто раз видів ту доньку, той без примусу мами не візьме. Ти сам казав, що вони обі як дві краплі води, але одна крапля солодка, а друга з полином. Та солодка крапля ще замолода. Намилування нема силування. Вступи поки що до мене на службу, то, може, ще надумаєшся. Я князеві Четвертинському присяг до кінця року. Присяги не зломлю, хоч би й для Зоськи Курчинської. У мене лицарська честь на першім місці. Таке мені подобається. А зголосися у мене, як тобі вийде час у князя. Не пожалуєш. Як до тої пори Зоськи ніхто не вхопить, то вона підросте. Велику силу мають бунтівники в Куничах. Добре зазброєні? Я нині вишлю на них військо. Виріжу всіх, не милуючи немовляток. В селі посаджу волохів. Військо прийде запізно. Коли я був там, весь народ виряжався в дорогу на Запорожжя. У Куничах тепер, мабуть, вже немає й живої душі. Перейму їх. Накажу привезти сюди і всіх вивішаю. Але по слободах. В кожній громаді, котрій слобода виходить, повішу пару куничан. Такий примір затривожить всіх. І все, що сталося у Куничах, вже ніде не повториться. Запізно. Вони всі, мабуть, вже безпечні за польською межею. Де в Куничах були хати, тепер, мабуть, самі згарища. Куничани казали мені, що як будуть відходити, то село спалять, а костьол зруйнують порохом. Гетьман вдарив п'євстуком об стіл так, що все, що на столі стояло, аж підскочило. «Бувай здоров», – сказав до Чалого. «Не забудь, що в Немирові є тепла вдовичка». «Як надумайся, то зголосися до мене!» Чалий поклонився і вийшов. «Сего хлопа варто би прикувати до себе!» Потоцький бурмотів під носом. «Як не піде інакше, то треба буде жертвувати Зоську!»
Потоцький вислав до Кунич велике військо. Наближаючи до села, а військо стануло, бо не годно було йти далі. А військо йшло під вітер, а той вітер ніс на нього повітря, від якого жовніри стали віддавати все те, що були з'їли. Їм здавалося, що шлунок і кишки, і все, що всередині, вилазить горлом, давить їх. Відходячи з Кунич, люди не поховали побитих. Вояки і коні, так як впали, лишилися на Майдані і на вулицях. На Шибениці вітер все ще гойдав вішальниками. Трупи гнили і випускали з себе такі сопухи, що повітря геть заповітрили, і під вітер не було до села приступу. Військо обійшло село і зайшло з противної сторони, ідучи з вітром. Показалося, що було так, як гетьманові сказав Чалий. В селі ні живої душі, всі будинки спалені. Військо відійшло, не пробуючи ховати побитих жовнірів, бо ніхто не годен був до них підступити. Відійшло, полишаючи мерців так, як лежали і гнили. І Шибеницю лишило з вішальниками. А військо пішло за тропою куничан і зайшло аж під запорозьку межу. Далі військо не могло йти, бо запорожці були би не впустили. І Москва сердилась би, бо цар все оголосив, що Запорожжя під його рукою. Не вдіявши нічого, військо вернуло до Немирова. Вернуло слабше, як було вийшло, бо коли було під запорозькою межею, то пару надворних козаків щезло. Очевидно, втекли на Запорожжя. Вість про все, що сталося в Куничах, блискавкою розійшлася по всій Братславщині, по Київщині, по Поділлі. Зайшла до кожного села, котрому Слобода вже виходила. Зайшла до кожного панського двора. На панів напав жах, але також кріпшило їх завзяття. По дворах скрізь лунав клич «Не попустити, бо згинемо!». Заводячи в якій Слободі панщину, пани висилали сильне військо і відразу ломили упір. Всякий упір пани карали смертю або вічним каліцтвом. Вішали, вбивали на палі, відрубували руки й ноги. Народ наскакували на панські двори, грабували їх і палили, панів мордували, засідали на проїжджих панів, на купців і жидів, розбивали, грабували і мордували. Таких опришків, що втекли від панщини, пани звали гайдамаками. Чим більше поширювалася панщина, тим більше ставало тих гайдамаків. Вони лучилися вкупи під отаманами і мали свої скритки, з котрих виходили на розбій. Ті дрібні ватаги зливалися час до часу в більші гайдамацькі війська і робили сміливіші наскоки на великопанські резиденції і на містечка. Найліпші захисні місця для гайдамаків були на землях запорожців. На Запорожчі були тяжкоприступні ліси, балки, яри. Населення Запорожжя, де не було панів ні панщини, і де кожний жив тільки з праці власних рук, спочувало гайдамакам і помагало їм. На Запорожжя влада Польщі ні польських панів не сягала. Отже, кожний парубок, що втік від панщини, силкувався насамперед пробратися на Запорожжя, де був безпечний перед погонею. Там, винайшов собі якусь ватагу гайдамаків, і пристав до неї. На Запорожжі організувалися наскоки на панів польської України. Коли гайдамацькі ватазі, що оперувала в межах влади польської держави, грозила небезпека, ватага втікала на Запорожжя. Коли по нападі на панський двір
або взагалі на панів треба було відпочити, поділити між собою добич, доповнити свої сили, ватаги назад переходили на Запорожжя. Менші і рухливіші ватаги з крайніх очей духів і на Запорожжя не втікали. Маючи хлопське населення скрізь за собою, вони проховзувалися неначе проміж дощ, несподівано то там, то сам вискакуючи. Найбільшу ватагу від самого початку гайдамаччини мав Гнат Голий. Він засів у Чорнім лісі на Запорожжі і звідтам робив наскоки на панів Братславщини. Пізніше стали виринати ватаги інших гайдамацьких отаманів. Гайдамаки не могли, як казали, розкусити Саву Чалого. Вони не годні були збагнути його, не розуміли його поведення. У нагінці панів на гайдамаків він поводився так, що раз робив так, неначе б пособляв гайдамачині, іншим разом неначе б був найлютішим ворогом і катом народу. Бувало, прийде зі своїми козаками пильнувати, щоби село, на яке його пан накладав ярмо, не збунтувалося. Молоді втікають, а Чалий нібито не бачить цього. А він полює на збігтів, а вони проміж пальці його руки проховзуються на Запорожжя. Бувало, Чалого вишлють, щоби спіймав якусь гайдамацьку ватагу, що вигреблася з Запорожжя. А він попав на тропу ватаги, загородив їй дальшу дорогу в глибину краю і лише би вхопити за обшивку та відставити до суду або й на місці скарати. Але замість того Чалий неначе осліп. Не бачить того, що ватага виховзалася і втікла назад на Запорожжя. Вже гайдамаки гадають, що Чалий їх приятель і потайний спільник. Коли до них приходить вість, що Чалий спіймав гайдамацьку ватагу, котра спалила двір або помордувала панів. А він хоч міг спійманим влегшити побіг, не зробив цього, тільки передав їх панам на люту смерть. Бувало, що таку ватагу й сам вимордував. Деякі гайдамаки говорили: чудний чоловік той Сава, він наш, але деколи божеволіє, тоді як до нього таке приступить, мордує нас. Цієї двоїстості Чалого і цієї суперечності в його поведенню гайдамаки не годні були збагнути, бо не знали його. Отже, не знали, що тут нема ні двоїстості, ні суперечності. Сава служив панові, але його серце було людське. Як бачив, що люди втікають від падщини, то він прижмурював очі ще й улегшував їм побіг. А як яка гайдамацька ватага йшла на розбій, але свого наміру ще не виконала, бо він загородив їй дорогу до її мети, то Сава позволяв їй втекти. Бувало, що як гайдамаки вирабували когось або й вбили за те, що він був звіром і катом неповинних, то й на таких гайдамаків Чалий полював так, що не спіймав їх. Але як почув, що якась ватага палила, грабувала і мордувала будь-кого, щоби тільки поживитися чужим добром, або щоби вгасити звірську жажду крові, тоді Чалий ставав цілком інакший. Не їв, не спав, з коня не сідав, поти поки не спіймав і не передав їх у руки ката. Чалий був противником руїни і проливу крові. Там, де його розум казав йому, що тим нічиєї долі не направиш. Цього, що він бунти не так усміряв, як то було бажанням панів, ще й такого потоцького, не знав ні його пан, ні інші пани. Він тим не чванився, і його козаки мовчали. Свою сотню він дібрав собі сам, і дібрав так, що вона була з ним одна душа. Чи його козаки були одної думки з ним і того мовчали? Чи, може, не розказували з особистого прив'язання до свого сотника? Вони будь-що будь про такі промахи панського слуги
ніколи нікому нічого не розказували. На весну року 1734-го Чалий ганявся за гайдамацькою ватагою, що розбила, виграбувала і вимордувала купецьку валку, яка з Криму везла багатий крам до Львова. А він провідав, що вся валка гуляє в маєтках Любомирського. А в Шаргороді сидів його давній добрий знайомий, отаман козаків Любомирського Верлан. Чалий подався зі своєю сотнею до Шаргорода і загостив до Верлана. Верлан дуже втішився, коли побачив такого гостя. Він вже давно думав побалакати з Чалим, але не хотів нарочно їхати до нього. Не знаючи, що кипить в душі Чалого, волів нібито випадково десь зійтися з ними, нібито випадково звести балачку на те, що нагнітало його душу. «Я, друже, до тебе з ділом», – промовив Чалий. «Але стіни мають уха». «То ходи в сад?» Верлан відповів задоволений, бо й сам хотів побалакати довірочно. «Я прийшов до тебе просити помочі», – Чалий зачав, коли у саді сіли під цвітучою грушею. «Зате дам тобі мою поміч проти того самого мого і твого ворога. Хочу спіймати гайдамацьку ватагу, котра у нас вимордувала купецьку валку, і в маєтках твого пана вимордувала двір». «Запізно», – Верлан відповів. «Саме сієї ночі я вернув з походу проти сієї ватаги. Вони вже втікли. Ми тільки одного спіймали і привезли сюди, але він якимсь чудом втік з в'язниці». «Шкода», – Чалий крикнув. «Але вони ще влізуть в мої руки. Горе їм. А той спійманий балакав також про тебе», – Верлан замітив, пильно вдивляючися в Чалого. «Мабуть, сміявся з мене, що я їм ступав по п'ятах, але вони таки втікли. І про все балакав, але тільки принагідно. Він дивувався, що їх так завзято переслідує той Чалий, котрий вже не одній гайдамацькій ватазі поміг втекти на Запорожжя. Таке балакав? Таке?» Чалий скрикнув, схопившися. «Я, сотник панського війська, помагав гайдамакам?» «Ну, він казав, що так балакають між гайдамаками. Кажуть, що ти якийсь двоїстий чоловік. Бо раз гайдамаків гониш за взяттями, мордуєш їх, іншим разом ти неначе не бачиш, що гайдамаки крутяться під твоїм носом». «То зле, що так балакають. Як таке донесеться до мого пана, то погладить мене проти шерсті. Ну, як твоя совість чиста, то тобі нічого боятися». «Моя совість чиста, але вона не панська. Не така, як повинна бути у панської собаки». «А ти не собака». «Втім, той цілий мій клопіт. Я тобі, друже, скажу, чому гайдамаки не розуміють мене. Тобі можу все сказати. Бо знаю, що хоч би ти і не погоджувався зі мною, то змовчиш. Я на людей не полюю. Людей не мордую. Полюю на звірів. І для звірів нема у мене пощади, ні помилування. Як гайдамака нікого не скривдив, як він вбив кого, але тільки караючи звіра, то я ловлю його так, що він в мої руки не влізе. Але як гайдамака звір, як він без цілі руйнує, грабує і мордує, то хоч би він був мій рідний брат, не спічну, аж дістану його в мої руки і передам катові. Коли ти балакаєш зі мною щиро, то й я з тобою буду щирий. Я й того не роблю. Я всіх гайдамаків пускаю. Де і як можу, пособляю їм. Ти? Ти спільник руїнників? Бо з тої руїни вийде щось путнього. Не дорися, Верлане. Гайдаматчина